Моє вітання усім, хто зараз з нами. Верховна Рада України підтримала звернення до Вселенського патріарха про створення помісної Української православної церкви. Документ підписали єпископи Української православної церкви Київського патріархату, Української автокефальної церкви. Що це означає, зокрема, для жителів нашого регіону, про це піде мова далі. Поряд зі мною архієпископ Тернопільський і Кременецький Української православної церкви Київського патріархату Нестор та релігієзнавець, доктор історичних наук, професор Елла Бестрицька. Вітаю вас. Христос Воскрес. Як депутати приймали рішення про звернення до Вселенського патріарха, матеріал наших київських колег. Релігійні питання у Верховній Раді. Закликати депутатів підтримати звернення президента до головного православного патріарха з проханням визнання незалежної української церкви Петро Порошенко прийшов у сесійну залу особисто. У своїй промові глава держави запевняє, це питання не лише релігії, а геополітики. Це питання національної безпеки і нашої оборони, цій гібридній війні, бо Кремль розглядає Російську церкву як один із ключових інструментів впливу на Україну. У своєму зверненні до Варфоломія президент просить надати томос, тобто грамоту про автокефалію православної церкви в Україні. Більшість депутатів виступили з підтримкою цього листа. Українська православна автокефальна церква – це організаційна структура. Це те, що об'єднує людей на захист їхніх прав, який надав Господь. А от фракція опозиційного блоку заявила, голосуватиме проти. Юрій Бойко звернення президента назвав частиною його предвиборчої кампанії і виступив на захист предстоятелів Української церкви Московського патріархату Онуфрія під вигук «Ганьба». Я ніколи не повірю, що владика Онуфрій може керуватись кимось ззовні країни, тому що знаю, що він є патріот країни і людина чесна, яка служить Богу. Втім, у своїй більшості парламент був одностайний. Звернення президента підтримали абсолютною більшістю голосів. Ухвалене рішення зустріли оплесками. "268 за. Постанова прийнята". В Українській православній церкві Московського патріархату вважають, що Київський патріархат про автокефалію просити не може, бо він нібито не визнаний Константинополем. А постанова Верховної Ради і президентський лист – порушення принципу відокремлення церкви від держави. Ми цих людей в церкві не бачимо, вони до церковного життя ніякого відношення не мають, але вони приймають рішення звертатися до Константинопольського патріарха, не звертатися. І їхні рішення мають також саму сумнівну легітимність і ефективність. У Київському патріархаті, розповідають, звернення підписали. Сподіваються, вже найближчим часом Українська церква отримає томос. Мовляв, над цим працювали останні кілька років. Константинопольський патріархат попросив, щоб було підтвердження цих прагнень, що держава не заперечує, але навпаки схвалює ці прагнення з боку української держави, з боку президента і з боку парламенту як представницького органу, то відповідно ця ініціатива і вийшла в публічний простір. Ми як церква звернення своє підписали. Підписали його і в Українській автокефальній православній церкві. Єпископ Володимир розповідає, створити єдину церкву хотіли ще від початку 90-х. За його словами, це, зокрема, дасть можливість об'єднати людей. Наша церква була у витоків державності. Вона була знищена повністю. Повністю знищена. Хіба що де на кухні можна було говорити про автокефальну православну церкву українську. Найближчим часом звернення направлять до Константинополя, а Вселенський патріарх Варфоломій вирішить, чи бути українській незалежній церкві. Створення єдиної помісної православної церкви називають питанням державного значення. Чому, на вашу думку? Дійсно, питання незалежності Української церкви, воно є питанням, яке виходить далеко за межі внутрішньоцерковного. На жаль, от від початку незалежності, від 90-х років, в нас постійно питання релігійні і церковні сприймались як щось таке внутрішньоцерковне, щось як протистояння
чи непорозуміння між церквами сприймали як виключно як політичну боротьбу і не розуміли, наскільки насправді церква має велике значення для держави. І нарешті сьогодні, коли почалася війна, вже яка вже триває на сході 4 роки, люди України і, зокрема, влада України дійшли до розуміння, що дійсно питання незалежної церкви – це питання національної безпеки, тому що церква, крім своїх безпосередніх обов'язків, які стосуються духовної опіки, які стосуються того, що церква веде людей до спасіння, разом з тим церква займається і багатьма моментами виховання українського суспільства, і, зокрема, виховання патріотизму до своєї землі, чи, як випадку деяких інших церков, патріотизму до чужої землі. І сьогодні питання того, щоб церква, як і держава, повноцінно працювала заради українського народу і заради його спасіння, і разом з тим заради його єдності, воно є дуже актуальне. І оця війна, яка зараз на Сході, вона викрила всі оці моменти, яка з церков, яку позицію зайняла. Тобто ми бачимо, що той самий московський патріархат не просто підтримує сепаратистів внутрішньо, які підтримують їхні прагнення бути з Росією. Вони відкрито здійснюють їхню підтримку, їхнє фінансування, і деколи навіть виступають як частина цієї окупаційної армії. Тобто позиція московського патріархату є однозначно антиукраїнська. І в сьогоднішній день разом з тим те, що є в Україні декілька церков, які себе сприймають як українські, і кожна з них нібито, не маючи ніяких між собою відмінностей, не хоче йти до цієї єдності, це нагадує ту саму проблему, яка була ще декілька років тому до Революції Гідності, коли було розколоте українське суспільство. Тобто ніби різні погляди, чи політичні, чи суспільні різні погляди призводили до того, що нібито однакові українські патріотичні партії, але кожна боролася, вони боролися між собою, а не боролися спільними недругами цілого нашого українського народу. Сьогодні якраз нарешті є спільне бачення церкви, влади, народу, що в Україні повинна бути єдина українська церква, звичайно, не ображаючи і не обмежуючи в правах церкви інші, які не хочуть входити в цю єдину церкву, чи з певних причин, чи, наприклад, якщо ми говоримо про церкви неправославні, які теж мають повне право тут існувати, проповідувати, тому що це забезпечується законодавством України. Але разом з тим, коли ми говоримо про українське православ'я, як би сама церква не називалася, якщо вона себе асоціює з українським православ'ям, вона повинна бути частиною цієї єдиної церкви і бути частиною єдиного українського суспільства. Пані Ело, хочу почути і вашу думку, наскільки важлива тут комунікація, співпраця церкви і держави? Чи все ж таки не йде тут питання невіддільності саме церкви від держави? І відомо, що Україна до цього йшла, про це говорять науковці і також релігієзнавці, зокрема і представники духовенства. На вашу думку, наскільки це важливо для українського народу? Я хочу підтримати владику Нестора, який підкреслив, що церква виховує почуття патріотизму. Церква надзвичайно могутній і такий потужний чинник впливу і формування свідомості людей. Тому яку позицію займає церква, це дуже важливо для суспільства і для становлення, розбудови і міцності держави. Оскільки у нас довгий час держави не було, тому проблема автокефалії церкви і проблема державності – це два питання нерозривних в історії України. Якщо поставало питання автокефалії, то автоматично поставало питання державності і навпаки. Тому ми нараховуємо вже століття боротьби за автокефалію. Це розуміння є, це якби іманентне нашій державі, нашим громадянам. І розуміння того, що церква повинна бути незалежною. Тут ми дивилися репортаж, і представник Московського патріархату сказав, що не мають права звертатися, якби неканонічні церкви, не мають навіть права звертатися до Константинопольського патріархату. Але вони забувають сказати, що є спеціальний томос
Константинопольского патриархата, який за яким канонічна територія Московського патріархату в межах 1593 року, тобто до часу приєднання Київської митрополії до складу Московського патріархату. Тобто вона не діє тут. І вони, очевидно, не можуть від імені українського народу, раз вони підпорядковані Московському патріархату, звертатися в такому разі до Константинопольського патріархату. Це якраз прерогатива тих церков, які знаходяться на канонічній території Константинопольського патріархату, а Україна є канонічною територією Константинопольського патріархату, і Константинопольський патріархат вправі вирішувати ті проблеми, церковні проблеми, які є на його території. Тому то це все церкви, логічно. Які церкви можуть увійти в єдину помісну церкву українську? Ну, оскільки це православний, мова йде про православні християнські церкви, то це українська церква, Українська православна церква Київського патріархату, яка з часу свого заснування і ініціює цей процес. Цей процес свій час ініціював митрополит Мефодій, покійний митрополит Мефодій. Я знаю, спілкувалася з ним і була свідком того, як вони готували делегацію на фанар. Тобто ці питання постійно на часі були з часу проголошення незалежності України. Яка ситуація з підтримкою Української автокефальної церкви? Відомо, що єпископи церкви підтримали документ, підписали. Наразі ми пропонували єпископам з нашого регіону висловити свою думку, але поки що вони не готові. Хочу почути, яка от саме йде співпраця з автокефальною церквою. У нас з автокефальною церквою немає якихось таких конфліктів чи протистоянь. Тобто в нас є спільна ідея і спільне бажання, щоб в Україні була єдина помісна церква. Непорозуміння виникають лише на якихось таких от особистісних моментах, на жаль. І я щиро вірю, що наші брати з ОАПЦ зможуть оці особисті свої моменти переступити і разом спільно працювати для цієї єдиної мети, тому що ця мета, вона вища за будь-які особисті позиції чи якісь особисті незадоволення кимось. Є потреба українського народу, для якої треба все працювати. І згадуючи нашого знаменитого філософа Григорія Сковороду, хочеться все-таки його процитувати, як він казав, що коли отечество в упадку, забудь отця, забудь і матку. Тобто, коли зараз треба працювати заради спільної мети сильної церкви в сильній і справді незалежній Україні, то тут, я думаю, об'єктивних причин для того, щоб ми не знайшли порозуміння, немає. А суб'єктивні, я думаю, вони скоро відійдуть в минуле. Наскільки актуальною в нашому регіоні є проблема, зокрема, протистояння церкви Московського патріархату і Київського патріархату? І як це пов'язано зі створенням помісної православної церкви? В нашому регіоні дійсно є така проблема, і вона досить проблема, не можна її назвати гарячою, але разом з тим якогось швидкого вирішення для неї ми зараз знайти не можемо. Тому що ми знаємо, що ще від часів Революції Гідності в середовищі парафіян Московського патріархату на Тернопільщині ідея про те, що потрібно йти до цієї єдиної церкви, а якщо шлях до цієї єдиної церкви від єпископату і духовенства Московського патріархату чекати на сьогоднішній день ми можемо тільки, скажімо, дуже оптимістично, але не об'єктивно, то вони ці процеси ініціюють знизу. І вже цілий ряд, близько 10 парафій, дійсно проголосили про свій перехід з Московського патріархату в Київський патріархат. Тобто, якщо немає руху і рішення згори, то починається рух знизу. І разом з тим ці процеси є дуже важкими, тому що вони, слава Богу, що вже відійшли якісь такі особисті протистояння, конфлікти і протистояння в селах на парафіях фізичне, але все перейшло в область судів, відбуваються судові процеси. Варто відзначити, що в
рамках цієї боротьби ми дуже цікава позиція самого Московського патріархату. Тобто ми не бачимо з боку їх духовенства, чи єпископату, чи взагалі будь-яких їхніх офіційних осіб бажання втримати людей. Всі судові процеси і всі процеси, які відбуваються на парафії, зводяться лише до того, щоб не допустити зняття цієї громади з реєстрації, тобто, щоб нехай там не буде людей, але буде зберігатися юридична особа. Тобто, вони виступають лише до того, щоб нехай громада розділяється, нехай люди відійдуть, але залишіть нам статут, щоб він у нас був зареєстрований статут на це село. І друге, їм не цікаві люди, їм цікавий храм. Тобто, нехай храм буде порожній, нехай священик служить без жодної людини, але їм важливо отримати храм і втримати юридичну особу. Тобто ми бачимо, що ця позиція така є абсолютно, її не можна вважати позицією якогось ідеологічного опонента. Це позиція чисто якогось такого виключно зав'язана на матеріальні речі, і люди це бачать, і люди розуміють, що виходячи з цього, що ми бачимо, їхні переконання не важливі для Московського патріархату, і їхні душі не важливі для Московського патріархату. Їм важливо зберегти тут свою матеріальну базу. І це люди бачать, і люди над цим задумуються, люди про це говорять, це йде спілкування на інших парафіях. Я думаю, що дуже багато людей, які ще зараз не готові голосно сказати про те, що вони хочуть перейти в Українську церкву, разом з тим в душі вони вже про це багато думають, і певні, можливо, якщо не кроки роблять до цього, то щиро за це моляться, щоб нарешті це сталося. Але, звичайно, що треба врахувати те, що в нас в області є ще такий фактор, як Почаївська лавра, який теж досить сильно впливає на позицію на півночі області, зокрема, підтримує парафію Московського патріархату. Всі знають, що Почаївська лавра займає таку чисто агресивну антиукраїнську позицію, на відміну від навіть той самий Києво-Печерської лаври, яка не є настільки антиукраїнськи налаштована, а можливо і навіть там є цілий ряд патріотів, які б хотіли бачити себе в українській церкві. Тут в нас з цим набагато ситуація важча, і я не готовий зараз запропонувати, що її можна вирішити таким чи таким методом. Над цим треба багато думати, багато працювати, і, звичайно, за це потрібно багато молитись. Чимало тернополян раду зустріли ідею про створення єдиної помісної православної церкви. Зокрема, вони зібралися на театральному майдані помолитися за це. Пропоную переглянути відеоматеріал. На театральному майдані Тернополя молилися за Україну та створення єдиної помісної православної церкви. На молитву «Просто небо» зібралися жителі краю, духовенство місцевих єпархій Української православної церкви Київського патріархату та Української автокефальної православної церкви. Краяни просили у Бога допомоги в об'єднанні церков. Повертаємося до розмови у студії. Пані Ело, наразі хочу почути в історичному контексті, зокрема, про те, як відбувався відхід до Московського патріархату в Україні. Ну, це було в 16 столітті, 1686 році, коли після Переяславського договору, тобто договору, який заключив Богдан Хмельницький із Москвою, тоді територія якби була об'єднана. А за цим, уже після смерті Богдана Хмельницького, необхідно було об'єднати церкву, тобто значення церкви вже розуміли на той час. Але я хотіла б ще почати, очевидно, ще з раніших часів, тому що як отримала автокефалію сама Московська церква. Це було впродовж 141 року. І на той час територія Київської митрополії охоплювала і сучасну територію Росії. Це була одна Київська митрополія. В 1448 році Москва оголосила створення Московської митрополії. І знову ж таки це було незаконно. І коли в Москві перебував патріарх Єремія, знову ж таки, це відомі факти, він був заточений у в'язницю, і під таким тиском він погодився визнати Московський патріархат.
а потім уже і патріарх Діонісій видав томос про автокефалію Московської церкви. І знову ж таки втрутилися уряди, тому що тоді були такі напружені стосунки між Московською державою і Османською імперією, і заради миру Москва просила надати їм автокефалію. Автокефалію надали, але наступного року відбулося, почалися знову воєнні дії. Тобто ми бачимо, що це підтримка держави, і знову ж таки, це дуже довгий час. В інших церков це могло займати десятиліття, але тим не менше, це завжди було політичне питання, тому що на сьогоднішній час це питання, яке пов'язане із національною ідентифікацією. Тобто є окрема держава і повинна бути своя незалежна церква. То, на вашу думку, у цьому питанні церква і держава повинні бути окремо? Наскільки от реалізовується цей аспект? А у нас держава і церква окремо. Держава не втручається у справи церкви. Держава не виплачує зарплату, заробітну плату священникам. Вона не бере на себе оплату комунальних послуг і так далі. Церква не присутня в освітніх закладах. Тобто церква у нас відокремлена від держави. І це просто маніпулювання свідомістю людей, що нібито президент втручається у справи церковні. Президент не втручається у справи церковні. Ініціатива і прохання самого Константинопольського патріарха підтримати церкву. Ви просите автокефалії, а скажіть, а як ваш парламент, як глава уряду, як очільники церков, вони можуть ініціювати звернення? Так, виявляється, можуть. У 2016 році парламент ініціював звернення до Константинопольського патріархату. І цей раз, коли, а я так розумію, що впродовж цих років ішли активні переговори, і речник Київського патріархату Євстратій Зоря сказав, що ми готували томос, тобто документи готувалися, перемовини ішли повним ходом, і сьогодні вони досягли якоїсь своєї певної точки. Документи підготовлені, і суспільство, урядові організації також показали свою єдність. А окрім того, що якщо говорити про громадян України, то згідно з соціологічними опитуваннями, більша половина опитувань, тобто понад 50% бажають мати національну незалежну соборну церкву в Україні. Не зрозуміло це розділення між православними, тобто ніяких догматичних відмінностей, обрядових відмінностей не існує. Ну і, звичайно, позиція Московського патріархату, яка є сьогодні антиукраїнською, тому що говорити про громадянську війну і про те, що немає у нас на нашій території. Як проявляється антиукраїнська позиція Московського патріархату? Декілька місяців назад була конференція, де представники СБУ виступили і чітко сказали про те, що в церквах на Сході переховувалися озброєні люди, знаходилася зброя, і це було сказано на адресу як окремих церков, так і Святогірської лаври. Тобто, які ще потрібні докази того, що церква задіяна в цьому процесі. По-друге, церква Московського патріархату, і ми це всі розуміємо, це видно з позицій священників, які не вільні в своїх діях, які не хочуть в останній путь провести тих, хто загинув на Сході, які відмовляють в хрещенні чи в похованні дитини, яка хрещена в Київському патріархаті, і так далі. Інші речі, які абсолютно не піддаються якійсь логіці, здоровому глузду. Тобто така антипатріотична позиція, вона говорить про те, що ця церква є каналом руского міра, фактично, тому що ті території, де переважна присутність церкви Московського патріархату, якраз там не відбулося самоідентифікації. Тобто там українці не почувають себе українцями і не розуміють,
що вони українці. І на завершення нашої розмови, на вашу думку, наскільки створення єдиної помісної православної церкви об'єднає чи роз'єднає українців і, зокрема, жителів нашого регіону? Я щиро вірю і впевнений, що ця подія надзвичайно вона об'єднає український народ і в нас в регіоні, і в цілому. Звичайно, що, можливо, не всі відразу зрозуміють цю ідею, кожен має право на свою думку, але переважна більшість людей цього хочуть, цього прагнуть, і вони будуть цьому дуже раді. Я вірю, що це об'єднає не тільки ті церкви, які мають свої назві слово православна, але ті, які є православними по духу, але поки що ще вони окремо, але вони теж готові війти в цей процес. І я думаю, що проголошення автокефальної православної церкви в Україні – це дуже важливе має значення, але за цим стоїть величезна робота. Робота самого суспільства, її інституцій, в тому числі журналістів, які повинні пояснювати, що це таке, запрошувати фахівців на свої програми і робити такі програми. А по-друге, це, звичайно, величезна робота церкви, самої церкви, тому що опозиція буде цьому і буде маніпуляція свідомістю віруючих. Знову ж таки, ці от канонічні, неканонічні. І тут треба, звичайно, готувати і говорити з священниками і з людьми. Тобто широка інформація. Дуже дякую вам за роз'яснення. Це безперечно. Дякую вам. І нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з архієпископом Тернопільським і Кременецьким Української православної церкви Нестором та релігієзнавцем, доктором історичних наук, професором Елою Бистрицькою. До зустрічі в ефірі.